11 квітня в Ізмаїлі були підтверджені перші два випадки коронавірусної інфекції. За інформацією міського голови Андрія Абрамченка, коронавірус виявлено у двох дітей віком 3 і 7 років. Уважаемые замечания, считаю необходимым проинформировать по ситуации с заболеванием коронавирусом в городе Измаиле. По трем умершим за ночь, это одна женщина с Арциза, больная на ВИЧ, поступила с этим диагнозом, умерла именно от этого заболевания. Двое больных поступили в тяжелом состоянии, запущенная пневмония, тоже анализ ПЦР отрицательный, умерли, находясь в тяжелом состоянии, и поступили в тяжелом состоянии. Тревогу вызывает двое больных детей, у которых получилось подтверждение на коронавирус. Діти поступили в інфекційне відділення Центральної районної лікарні у четвер, 9 квітня. Діти з різних сімей ізмаїльчан, які між собою не контактували. Їх батьки за кордоном не були, тобто зараження відбулося вже в Ізмаїлі. Це різні сім'ї. Вони зараз знаходяться в ізоляції, в окремих боксах зі своїми батьками. Зараз приймається весь об'єм мер, протиепідемічних мер, які зв'язані з ізолюванням. Идет по первичке, идет проверка контактных лиц вместе с полицией. Течение болезни протекает в легкой форме. Но на чем я хочу остановить свое внимание, что в данном случае эту болезнь в семью принесли дети, которые заразились где-то от бессимптомных больных, поступили інфекційне відділення Центральної районної лікарні з признаками ГРВІ. Оскільки хворі, що надійшли в інфекційне відділення Центральної районної лікарні з ознаками ГРВІ та пневмонії, проходять обов'язкове тестування на коронавірус. По двом дітям тест показав позитивні результати. У їх батьків вже проявилися симптоми захворювання. Результат аналізів на коронавірус очікується. Зі середи по протоколу всі больні з ГРВІ, поступивши в лікарню, проходять аналіз ПЦР на коронавірус. Вот по двум малышам есть положительный результат. То есть коронавирус у них присутствует. Родители, они изолированы в отдельных боксах. Проверка по контактным лицам продолжается. Я хочу обратиться к измельчанам с такой просьбой. Пожалуйста, ограничьте появление детей на детских площадках, спортивных площадках, в парках, скверах. В данном случае у нас дети принесли коронавирус в семью. Больные тоже, взрослые тоже проверяются, и, скорее всего, они тоже заражены. Території інфекційної лікарні, які планувалися раніше, при появі перших пацієнтів з коронавірусною інфекцією, взята під охорону силами Національної гвардії. Больниця взята під охорону. З понеділка буде определен порядок розділення взрослих і дітей по стаціонарам в зависимості від течения заболівання. Я хочу ще раз обратитися з соблюдением масочного режиму, карантинных мероприятий. Сейчас идут большие православные праздники. Сегодня было очень много людей на наших кладбищах. Я хочу просить, чтобы никто не игнорировал средства защиты. И внимательно относитесь друг к другу. Большая просьба. Скажу одно, что коронавирус есть в городе. Он есть пока в бессимптомном состоянии. Это опасно. Вспышка возможна в будь-який момент. Як надалі буде складатися ситуація, ми повідомимо пізніше у наступних випусках новин. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.